Пухнастики, всім привіт! Сьогодні у нас салат із тунцю для натовпу, або якщо ти довдік досі один, то це тобі на весь тиждень. 2 банки тунцю, вишвирюємо банку кукурузи, порізати 6 штук варених яєць, ріжемо десь по півбанки олівок і маслин, грам по 150 плюс-мінус. Рубаємо на малих 2 цибулі. Ну і сметана, пофіг скільки відсотків, насипаємо десь пів пачки. Солим, перчим. Помішавши все це кашло, відправляємо його в холодильник мерзнуть. Получилась яка-то реальна діч. Ну, в общем, обов'язково не забудьте не підписуватись на цей канал, нічого не писати в коментарях і не ставити лайк цьому дебільному відео. Всім спасибо, всім па-па.